Щодня із різних районів Прикарпаття відправляють благодійний вантаж у зону антитерористичної операції. Окрім медикаментів та засобів гігієни, перевагу віддають амуніції. Це передусім каски та бронежилети. Днями такий вантаж підготували для відправки у зону бойових дій мешканці Рогатинського району. Ось таких 17 бронежилетів 5-го ступеня захисту придбала Рогатинщина для своїх солдатів, які нині перебувають у зоні АТО. Кошти збирали усією громадою. Громади у Рогатинському районі з розумінням відгукнулися на заклик підтримати наших військових. Люди допомагають хто чим може. Найдорожче обходиться амуніція. Активно допомогли збором коштів ті села, звідки призвані солдати. А вже решту районний штаб національного спротиву дофінансував. Благодійний вантаж, військова амуніція, спальні мішки, медикаменти, білизна, засоби гігієни та продукти, цигарки регулярно відправляються у зону АТО. Штаб національного спротиву, дякуючи громадам сіл, які активно долучилися до збору коштів, а штаб національного спротиву, враховуючи, що залишок був з революції, дофінансовував особливо закупівлю бронежилетів. Отже, станом на сьогоднішній день використано для матеріально-технічних засобів і 5-го батальйону, і Національної гвардії, і виходців з Рогатинського району використано 166 тисяч гривень. З них дольова участь – це є 112 тисяч 200 гривень, це 17 штук ми закупили бронежилетів. З кожним військовослужбовцем, а в нас зараз ми взяли під, щоб їм допомогти, це є 23 військовослужбовці, в основному з кожним ми спілкуємося, кожен військовослужбовець десь так по мірі можливості ми стараємося забезпечити тим всім, що необхідним. Саме краще в нас персональна доставка, це є хлопцям 13 чоловік, які є в 5-му батальйоні, тому що через і обласний воєнкомат ми маємо можливість персональна доставка хлопцям тих пакунків. І не тільки від нас, а те, що батьки, родичі допомагають, то вже, скажімо, третій раз пряма доставка дійшла, і люди, хлопці наші, отримали персонально, як то кажуть, ті всі пакунки. От інша проблема, то, скажімо, ті, які йшли від Володимира Волинського, вони розкидані постійно, іде їхня передислокація, і ми стараємося через нову пошту також їм доставити відповідно і амуніцію, і продукти, і те, що потрібно для військовослужбовців. Районний штаб національного спротиву ще у червні відновив свою роботу. Цей крок небайдужих людей продиктований самим життям. Нині його завдання у районі – чітка координація дій громадян для надання допомоги Збройним силам України та Національній гвардії. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал «Раї».